Десятки тисяч дітей тепер можуть опинитися без медичної допомоги та шансів на реабілітацію. Під загрозою опинилися санаторні спеціалізовані школи. Як пережити таке реформування, з'ясовували мої колеги. Одні лежать, інші сидять. Саме так відбувається навчання в Черкаській спецшколі номер 14. У всіх учнів закладу сколіоз тієї чи іншої форми. Для того, щоб розвантажити нашу спину, ми лежимо 20 хвилин на топчанах і 20 хвилин сидимо. Це допомагає нашій спині, і цим ми розвантажуємо її. Окрім звичних уроків, щодня в розкладі лікувальна фізкультура і фізпроцедури. Разом із викладачами тут працюють 38 медиків. Школа обласного підпорядкування. Тут навчаються 554 школярі з усієї Черкащини. Для них працює гуртожиток. Старша донька Анатолія Лихолая вже закінчила цей заклад, молодша Надія у 9 класі. Сколіоз в обох дівчат, каже батько, виявили ще в 10-річному віці. Завдяки фахівцям школи прогресування хвороби вдалося зупинити. Це хвороба невиліковна. Але якщо її призупинити вчасно, то вона не буде прогресувати, і тоді дитина, майбутньому доросла людина, може вести здоровий спосіб життя. Але з 1 вересня 14-та школа, як і всі спеціалізовані санаторні навчальні заклади України, приймати таких діток не зможе. 16 січня Верховна Рада проголосувала за їх реформування. Згідно з новим законом про повну загальну середню освіту до 2024 року, школи-інтернати перетворять на ліцеї, а медперсонал – звільнять. По даним всім статистичним, в нашій тільки Черкаській області кожна п'ята дитина стоїть на обліку саме по сколіотичній хворобі. По останнім дослідженнях 23% дітей в нашій Україні мають сколіотичну хворобу. Це найвищий показник в Європі. Таких спеціалізованих шкіл на Черкащині 5. На їх утримання третину грошей виділяли як освітню субвенцію, решту фінансувала область. Щодо санаторних шкіл, я думаю, що можливо рішення передчасне. І, можливо, варто було б вийти таким шляхом, що дозволити власнику, а власник є обласна рада, якщо ви не вважаєте, що на відповідній території є необхідність надання послуг дітям саме отаких, щоб вони могли це робити за свій рахунок. Сьогодні зранку батьки учнів та викладачі спеціалізованих санаторних шкіл з усієї України прийшли на акцію протесту до Офісу президента. Ми хочемо відстояти права дитини. Так як нас навчаються діти хворі, серцево-судинні захворювання, ми маємо відстоювати їхні права. До мітингарі вийшов консультант Офісу президента і пообіцяв зареєструвати колективне звернення. Анастасія Старовойт, Юлія Жешко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер», Черкаська область.